Чи ти, Ігор, своєї доброї волі, не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину Тетяну, що тут її перед собою бачиш? Так. Чи не прирікав ти кому іншою дружитися з нею? Ні. Чи ти, Тетяна, своєї доброї волі, не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за мужа Ігоря, що тут її перед собою бачиш? Чи не прирікала ти кому іншою дружитися з ним? Ні. Заручається раб Божий Ігор з рабою Божою Тетяною у ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Тетяна з рабою Божою Ігорем у ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Це і Сина Святого Духа. Амінь. Вода праву руку, так? Я, Ігор. Я, Ігор. Беру собі тебе, Тетяна. Беру собі тебе, Тетяна. За жону. За жону. І прирікаю тобі любов. І прирікаю тобі любов. Вірність. Вірність. І чесність супруги. І чесність супруги. І не залишу тебе аж до смерти. І не залишу тебе аж до смерти. Цьому допоможи мені, Боже. Цьому допоможи мені, Боже. Тройці святі єдині. Тройці святі єдині. І всі святі. І всі святі. Отже, за мною вода. Я, Тетяна. Беру собі тебе, Ігор. За мужа. І прирікаю тобі любов. Вірність. І чесність супруги. І не залишу тебе аж до смерті. Цьому допоможи мені, Боже. Тройці святі єдині. І всі святі. Те, що Бог з'єднує, чоловік нехай не розлучає. Я, недостойний слуга Божий, єднаю, що вас святе супружество, властю церкви святої православної благословляю. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Прошу піднятися собі. Вінчається раб Божий Ігор з рабою Божою Тетяною. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. Це молиться. Прошу дружбу підтримати. Вінчається раба Божа Тетяна з рабом Божим Ігорем. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. У ім'я Отця і Сина Святого Духа. Сина Святого Духа. Прошу також дружбу. Господи і Боже наш, славою і честю вінчай. Господи і Боже наш, славою і честю вінчай. Господи і Боже наш, славою і честю вінчай. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісусова була там, бо також запрошує на весілля Ісус учениками Його. Коли не вистачило вина, мати Ісуса каже йому, вина не має. Ісус говорить їй, що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Мати й говорить слугам, що скаже, він вам те зробіть. Було ж тут 6 кам'яних водоносів, що стояли за звичаєм для очищення юдейського. Кожен вміщав по 2 чи по 3 міри. Ісус говорить їм, наповніть посудини водою, наповнені їх доверху. І говорить їм, тепер зачерпніть, несіть до розпорядника весілля і понесли. Коли ж розпорядник покуштував воду, що стала вином, а він не знав, звідки це вино, знали ж тільки слуги, які набирали воду. Тоді розпорядник кличе жениха і говорить йому, кожна людина спочатку добре вино подає, а коли нап'ється, тоді гірше, ти добре вино зберіг аж досі. Так поклав Ісус початок чудесам у Кані Галилейській, вив славу свою, і увірували в нього ученики його. Благословися, як Ісак, розмножуйся, як Яків, спокою пробуваючи та все по правді і Божими заповітами діючи.
Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Сина Святого Духа, амінь. І ти не місто звелися, як Сара, звеселися, як Ревека, розмножуйся, як Рахиль, тішаючись чоловіком своїм, додержуючи заповітів закону, бо така воля Божа. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Сина Святого Духа, амінь. Ігорю і Тетяні сотвори, Господи, многая і благая літа. Слава Ісусу Христу! Дорогі Ігор, брат Тетяна, сьогодні, прийшовши до святого храму, ви, ставши на весільний рушник, поклялися у вірності, любові і шані один до одного. Відкривши святе Євангеліє, священик прочитав вам перше чудо, яке сотворив Господь в Кані Галилейській. Перше, як у нього увірували його учні. Тим самим показавши чистоту шлюбу, тим самим показавши і дав приклад, як повинні жити між собою мужчина і жінка. Повинні жити у любові і з благословення Господнього. Любити один одного, поважати і шанувати. Ви прийшовши до храму Господнього, звичайно, з хвилюванням, як це подобає кожному християнинові, який ступає на зовсім другу життєву стежину. Тому що до цього моменту ваші стежини йшли поїзд, але вийдучи з храму Господнього, вони сплетуться воєдине і будуть йти до кінця вашого життя. Пам'ятайте про це. Пам'ятайте, що чоловік і дружина даються одне одному для того, щоб бути надійною опорою і добрим помічником у житті. Життя, звичайно, не завжди так складається, як би ми цього хотіли. На ньому бувають і різні перешкоди, і як сумні, і похмурі дні, як сьогодні, так і прекрасні, сонячні, які очікують вас в майбутньому. Тож, у різні життєвих ситуаціях пам'ятайте слова клятви, пошани один до одного, які ви промовили, поклавши свої руки на святе Євангеліє. Слова, які повинні бути з вами до кінця вашого життя. Любити, шанувати, поважати один одного. Якраз у подальшому, у вашому спільному сімейному житті ці слова бути повинні постійно на пам'яті і на слуху. Тому що буває різне. Буває деколи непорозуміння, бувають деколи якісь життєві випробування, бувають якісь різні життєві перепони. В цей момент ви повинні доказати один для одного, що ви є той надійний помічник, то надійне плече, на яке можна якраз покластися кожному із вас у хвилини випробування. Любіть, шануйте, поважайте один одного. Хай життя ваше буде добрим і благополучним, і благословенним від Господа. Щоб земний достаток завжди перебував із вами, щоб, як говориться у сьогоднішній таїнству шлюбу, ви при можливості допомагали і комусь і іншому. Любіть, шануйте, поважайте своїх батьків, тому що вони приклали максимум зусиль для того, щоб бачити сьогодні вас таких молодих, прекрасних, вродливих, щасливих на цьому весільному рушничку. Час пробігає, минається дуже швидко, але на пам'яті перед батьками, звичайно, є ті різні хвилини вашого життя, коли ви ще були маленькими, коли ви мужніли, коли ви дорослішали і коли ви зараз такі прекрасні молоді. Любіть, шануйте, поважайте їх. Хай любов до ваших батьків буде прикладом для інших, як повинен себе поводити християнам в цьому житті. Хай Господь обдарує вас добрим, милим потомством, тому що життя християнської родини повне, наповнено радістю і величчю любові, коли є продовження роду. Хай це продовження роду обов'язково перебуває в вашій родині, щоб я через рік, я все так наголошую, молоді пари, чекав вас тут знову у храмі нашому, для того, щоб охрестити ваше майбутнє діточок. Щастя, здоров'я, Боже благословення всіх земних гараздів, що людина гідна собі тут заслужити на землі. Хай буде це все з вами. Хай життя ваше буде щасливе.
Хай шлюб у вас буде добрий. Хай ці прекрасні миті зараз, сьогоднішнього дня і подальшому будуть такі щасливі і прекрасні для вас.